Новини на радіо 49 паралель. Ви слухаєте радіо 49 паралель. В ефірі Софія Рідна, та за секунду ви почуєте найсвіжіші новини. У Сєвєродонецьку 11 тисяч жителів залишилися без субсидій. На будівництво житла для контрактників буде виділено 1 мільярд гривень. Масштабні лісові пожежі накрили Каліфорнію. У Сєвєродонецьку 11 тисяч жителів залишилися без субсидій за більш ніж двомісячні борги за комунальні послуги. Про це повідомляє телеканал ЛОТ. Найбільша кількість боргів з оплати за електроенергію. Сумлінним платникам субсидія продовжена автоматично. А ось боржникам тепер, щоб її повернути, протягом 2 місяців потрібно заплатити борг або скласти договір реструктуризації. Президент Петро Порошенко під час засідання Ради національної безпеки і оборони вніс пропозицію спрямувати 1 мільярд гривень на створення комфортних умов проживання для військовослужбовців контрактної служби. Порошенко зазначив, що по факту ми маємо 100% військовослужбовців, які перебувають в зоні АТО на контрактній основі. Для повернення в пункти постійної дислокації ми маємо забезпечити їм комфортне житло. І він наголосив, що це буде не казарми, а житло для контрактників. Щонайменше 6 людей зазнали важких опіків під час лісових пожеж в американському штаті Каліфорнія. Із зони стихійного лиха евакуювали вже 4 тисячі осіб. Ще 7 тисяч отримали наказ готуватися до примусового відселення. Загалом у Каліфорнії палають 1,5 десятка великих пожеж, а осередки вогню розкидані від Санта-Барбари до Сан-Франциско. Синоптики прогнозують, що побороти вогняну стихію найближчими днями каліфорнійці не зможуть, адже спека у 40 градусів лише сприятиме поширенню вогню. За романом акторки Меган Маркл і принца Гаррі слідкує увесь світ. Нещодавно з'явилася інформація про те, що пара збирається заручитися. Хоча Меган сподобалася королеві, але вона дасть дозвіл на шлюб закоханих лише за однієї умови. Королева хоче, щоб принц Гаррі відрікся від прав на престол і привілеїв, даних йому з народження. Тільки тоді пара зможе побратися. Справа в тому, що Маркл уже була одружена і встигла розлучитися. До того ж, в неї неблагородне походження, а це суперечить правилам королівського двору. Наступні новини вже незабаром на радіо 49 паралель.